Вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. Сьогодні у Тернополі відкрили першу в Україні соціально-спортивну школу фонду «Реал Мадрид Іспанія». Ми будемо вчити дітей максимально гарно соціалізуватися в нашому суспільстві, бути всесторонньо розвинутими, як спортивно, так і в всіх інших напрямках. Сьогодні учням та вчителям Тернопільської школи номер 3 представили міжнародний проект «Книга добра». Суть моєї історії полягає в тому, що ніколи не треба здаватися, завжди потрібно мріяти і йти до своєї мети. Сьогодні у Тернопільському правовому ліцеї номер 2 відкрили першу в Україні соціально-спортивну школу фонду «Реал Мадрид». Школа безкоштовна, вона працюватиме для дітей-сиріт, напівсиріт із малозабезпечених та багатодітних сімей. У ній займатимуться 105 дітей. Назар Калініченко – один із тих, які навчатимуться у соціально-спортивній школі. Я підвчу трошки англійську мову, трошечки хотів би підвчити футбол. Я й вмію грати, але хочу так більш професіональніше грати. У соціально-спортивній школі фонду «Реал Мадрид» навчатимуться діти віком від 6 до 16 років. З ними працюватимуть тренери, вчителі, вихователі, психологи, волонтери, розповідає соціальний працівник школи Вікторія Фаріон. Ми будемо вчити дітей максимально гарно соціалізуватися в нашому суспільстві, бути всесторонньо розвинутими, як спортивно, так і в всіх інших напрямках. Два рази на тиждень в них буде футбол, інші дні вони будуть зайняті іншими факультативами. Іноземна мова обов'язкова, так як всі діти були зацікавлені нею, також психологія обов'язкова і багато інших факультативів у нас буде протягом всього року. Відкриває соціально-спортивну школу уповноважений посол клубу «Реал Мадрид», володар Суперкубку УЄФА, футболіст Альваро Арбеола. «20 років тому ми створили цей фонд і допомогли тисячам дітей створити свою мету. Завдяки футболу в мене появились такі важливі цінності, як дружба, праця в команді, терплячість. Це все є цінності, які ми хочемо передати цим дітям за допомогою футболу. Тому дякую від щирого серця, що я є в Україні. І надіюсь, що це буде перша і далеко не остання зустріч і співпраця між Україною і Реал Мадридом». Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, фонд «Реал Мадрид» налічує понад 450 таких шкіл у 80 країнах світу. Сьогодні учням та вчителям Тернопільської школи номер 3 представили міжнародний проект «Книга добра». Це збірка розповідей про добрі вчинки, яка складається із 50 реальних історій українців. Захід відвідав міністр закордонних справ України Павло Клімкін, який репрезентує це видання у різних країнах світу. Тут учні Тернопільської школи номер 3 оглядають примірник «Книги добра». Після цього школярі дивляться ролик про проект. Далі інтерактивне спілкування міністра закордонних справ Павла Клімкіна та учнів. Розмовляли здебільшого англійською. Сергій Ткачук – співавтор «Книги добра». Його історія окрилена мрією під 29-м номером. Її та ще 49 історій обрали з-поміж 3000. Суть моєї історії полягає в тому, що ніколи не треба здаватися, завжди потрібно мріяти і йти до своєї мети. І якщо в тебе чітко задана ціль, якщо ти будеш впевнено до неї йти, то в тебе обов'язково все вийде. Більшість з моєї історії це було не придумане, скажімо так, це була з мого життя реально. Одна із мрій Сергія здійснилася цього року влітку. Хлопець хотів побувати на Говерлі. Команда ентузіастів допомогла йому піднятися. Цю подію висвітлювали наші журналісти 9 липня. Учні 3-ї школи Тернополя підготували презентації про соціальні проекти, які втілювали цього і минулого років. Ми взаємодіяли з штабом допомоги АТО в Тернополі, і нам
та якби постачали заготовки для вишивки бісером. Ми вишивали ці картини і згодом за вилучені гроші за ці картини допомагали воїнам АТО. Також в нас проводилося кілька майстер-класів по виготовленні ляльок-мотанок. І ці ляльки, виготовлені дітьми, також продавалися, і кошти вилучені йшли на допомогу воїнам АТО. І крім того, варто згадати, що ще ми виготовляли маскувальні сітки. Минулого року я з своїм класом взяла на себе ініціативу поїхати до будинку престарілих. Ми готувалися до цього місяць, ми закупили солодощі, крупи, різні чаї, кави, те, що дійсно потрібне людям старшого віку. Ну, що вам сказати, це було неймовірно і для нас, і для них. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, міжнародний проект «Книга добра» стартував 8 лютого 2017 року. Його підтримали Міністерство закордонних справ України, Естонії та Угорщини. Книгу розповідей про добрі вчинки створювали з благословення кардинала Любомира Гузара. З 3000 надісланих історій та 40000 ілюстрацій дітей і дорослих з України відібрали 50. Книгу добра писали в Естонії на черпаному папері, виготовленому з бавовни і трав. Таких книг створили сотню. Надрукували також 10 тисяч копій. 9 грудня 2017 року книгу добра у Києві репрезентував президент України. 8 серпня цього року міністр закордонних справ України разом з українськими дітьми подарували видання у Ватикані папі Римському Франциску. Учні українських шкіл можуть приєднатися до проекту, ставши його учасниками, відвідати інші країни як посли книги добра. На Тернопільщині радарів для контролю за дотриманням водіями швидкості ще немає. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Катерина Басалига. Коли вони надійдуть, речниця не знає. В Україні з 8 жовтня місця концентрації дорожньо-транспортної пригоди та на аварійно небезпечних ділянках доріг патрульні поліцейські почнуть використовувати засоби для контролю за дотриманням водіями встановлених швидкісних режимів. І це пристрої вимірювання швидкості труками. Вони вже колись були. І у місцях, де патрульна поліція фіксуватимуть порушення швидкісного режиму, вже стоятимуть службові автомобілі з увімкненими проблисковими маячками синього кольору. Цей пристрій має спеціальний алгоритм шифрування, він унеможливлює втручання в систему чи будь-яке коригування даних. І щоб учасники дорожнього руху звикли до нововведення, перший тиждень патрульні не притягатимуть до відповідальності водіїв за перевищення дозволеної швидкості, тобто 50 км за годину. А потім поліцейські штрафуватимуть порушників, як потребує цього санкція. Саме за перевищення швидкості більше як на 20 км в годину санкція статті передбачає штраф у розмірі 255 гривень, перевищення швидкості більше як на 50 км, штраф 510 гривень. Це перша частина, перша 122 статті Кодексу України про адміністративне правопорушення, а за перевищення швидкості більше ніж на 50 км в годину – це частина третя статті 122. Наразі в Тернопільській області цих пристроїв немає, вони будуть, але коли – поки що невідомо. І після того, як з'являться, одразу ж повідомимо. Зазначу, від сьогодні патрульна поліція мала б розпочати використовувати пристрої вимірювання швидкості TrueCam в місцях концентрації ДТП та на аварійно небезпечних ділянках доріг міжнародного значення. Про це повідомив журналістам Суспільного прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, протягом першого тижня патрульна поліція має використовувати засоби TrueCam у пілотному режимі для профілактики, щоб учасники дорожнього руху звикли до нововведення. Цей прилад дозволяє фіксувати швидкість на дистанції до 1500 метрів, повідомив заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Цей прилад дозволяє фіксувати швидкість на досить великій дистанції. Робоча дистанція і максимальна дистанція є 1200 метрів, може бути збільшена до 1500, але 1200 – це вже є досить суттєва дистанція, на якій це можна працювати. Фактично відбуватися заміри будуть і, можливо, на меншій дистанції, але функціонал приладу і його можливості – це 1200 метрів.
Спортивна команда «Агрону» Тернопільської області з рахунком 3-0 перемогла спортивний клуб «Хмельницький» в 10-му турі чемпіонату України серед аматорів футболу. Зустріч відбулася в Хмельницькому на стадіоні дитячо-юнацько-спортивної школи номер 1. Тернополяни відкрили рахунок в першому таймі, а в другому таймі забили хмельничанам ще 2 голи. Непогані молоді хлопці, я знаю, що команда в них формується, вчать їх футбол грати. В першому таймі непоганий футбол показали, але в другому таймі за рахунок їхніх помилок ми забили. В першому таймі гол забили, в другому таймі 2 забили. Чуть команда старша, досвідченіша, може на класі перемогли 3-0. Так, звичайно, нам тих 3 очка потрібні були. Ми, думаю, ну, може ми там не піднімемося на турнірній таблиці, але ми свої 3 очка, які запланували, здобули і будемо рухатися далі вперед. Зазначу, до цієї гри «Агрон» розташовувався на 6-й позиції турнірної таблиці першої групи чемпіонату України серед аматорів футболу. Спортивний клуб «Хмельницький» знаходився на останньому 10-му щаблі. Після 10-го туру обидві команди своїх позицій не змінили. Це всі новини на цю пору. Аби завжди бути в курсі оперативних новин міста та області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ Обласне Радіо» у соцмережі Facebook. Більше про події доби я розповім вам о 20:40. На все добре!